Пригоди ізраїльського човна в Україні. У Дніпрі невідомі поцупили човен чемпіони Ізраїлю з академічної греблі. До нашого міста спортсмен прилетів на тренування до чемпіонату Європи. Та раптом його унікальний спеціально адаптований під нього інвентар вартістю аж у 15 тисяч євро зник. За 3 доби дніпровські поліцейські таки відшукали човен на околиці Дніпра. Хто ж виявився викрадачем, подробиць наразі не розголошують. Але не виключають, це могли бути підступні конкуренти спортсмена. Лодка повинна була приїхати також в Дніпр, в спортивний клуб, що в СМ, і обнаружили, що її нету. І благодаря соборного відділення поліції лодка повернулася в цілому і сохранності. Зараз ми встановлюємо всі обставини, як човен міг потрапити за межі міста Дніпра, і хто може бути причетний до цього інциденту.